За постановою уряду, з 1 січня 2022 року всі дитсадки мають перейти на нове меню. У Черкасах вирішили не відкладати справу у довгий ящик. Тому для кухарів дошкільних навчальних закладів провели інтерактивну презентацію, під час якої розповіли про зміни, які незабаром запровадять. Чи будуть сосиски та макарони у раціоні дітей, знали Юлія Дюбло. Менше солі, цукру та непотрібних жирів, натомість більше вітамінів. Кожна страва як хімічна формула, розповідає голова Черкаського осередку Асоціації кухарів України Анна Собко. Каже, над створенням нового меню працювали понад 3 місяці. Намагалися його розширити, додати сезонних овочів та фруктів, змінити технологію приготування, аби зберегти всі поживні речовини. Більше овочів, більше фруктів, більше страв з м'яса птиці. Ми ввели страви з індички, це морська риба, це багато страв з кисломолочного сиру. І все збалансовано так, щоб воно відповідало сучасній формулі харчування дошкільнят. Ми залишили деяку частину традиційних страв і технологій, які нам, на наш погляд, здалися. По-перше, вони відповідають нормам, а по-друге, ми їх лише доопрацювали і дали їм нове життя. Частина взята дійсно збірника Євгена Клопотенка, його рецептури. Дуже хороша математика цих рецептур. Пані Анна наголошує, у меню є багато іншомовних назв страв. Але боятися не варто. Це звична для нас їжа, тільки у новій інтерпретації. І дійсно, присутні спочатку з насторогою відреагували на скрамбл, пене та ризотто. Ми побачили, що кухарі спочатку сприйняли трохи, знаєте, з насторогою, тому що такі назви. Все ж таки не всі працюють в високосервісних ресторанах, а назви якраз відповідають високосервісним ресторанам. Але тим не менш, попрацювавши, вони зрозуміли, що рецептури адаптовані. Пані Неля працює на кухні дитячого садочка 29 років. Каже, робити щось нове завжди страшно, але залишати все, як є, не вихід. До меню я ставлюся позитивно. Все нове повинно бути в дії для наших дітей. У мене 3 внуків, і я, звісно, тільки вітаюся. Все. Пані Лариса також кухар. Погоджується з думкою колеги. Меню дуже цікаве, і я думаю, що не тільки для мене, для одної. Тож будуть і дітки їсти, і все буде добре. Заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна каже, меню вже тестували у дитсадку номер 33. Більшість дітей із задоволенням смакували нові страви. Проте оновлення потребує не лише меню, а й кухонне обладнання. З її слів, воно вже давно застаріло, тому у планах його заміна. Ми тестували його, тестували в різних садочках різні дні. В принципі, діти їдять, воно йде на ура. Не можна сказати, що діти там відмовляються від їжі, яка там менш підсолена чи менш насичена якимись смаками. Тобто діти таку їжу сприйняли. Сьогодні наші шеф-кухарі спробують працювати на новій сучасній техніці. Ми ставимо перед собою задачу, я думаю, це задача, яка вирішиться до кінця року, оновити техніку на кухнях. Пані Ірина – мама, яка зацікавлена у змінах, визнає, меню цікаве, різноманітне, дуже подобається сезонні зміни страв. Проте обладнання, яке сьогодні тестували, на її думку, не відповідає об'ємам виробництва кухні дитячого садочка, де більше сотні дітей. Як мама дитини, яка знаходиться в садочку 10 годин, я за зміни в цьому мені, тому що дитині потрібне якісне збалансоване харчування, адже він активно рухається, дитина навчається. Тому я за ці зміни, але єдина маленька поправочка, чи готові наші діти сприймати це, тому що не всі наші сім'ї дотримуються цього харчування. Сиділа кухар із нашого садочка, вона сказала, да, класна річ, але на відерце її, не на 2 літри, а на відерце, тому що дітей 250. Технологічно також треба до цього питання підійти дуже оптимально, дуже підготовлено. Як це реалізувати на кухні на 250 осіб? Питання відкрите. Дійсно, питання залишається відкритим. Яку техніку, а головне, коли її замінять, поки невідомо. Проте з точністю можна сказати, у новому меню сосисок не буде. Макарони лише з твердих сортів пшениці. Залишається побажати терпіння вихователям, кухарям і батькам. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».